19 година, час новин на АТР, 30 листопада, 1372-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман підсумки», в студії Ескандер Маметов. У цьому випуску дізнавайтеся про таке. Трагічний суд у Нікополі. Чоловік підірвав себе у залі суду. Є загиблі і поранені. 100 років Кримській державі. У Києві розповіли про перший курултай кримсько-татарського народу. Волонтерська премія «Євромайдан СОС». Серед номінантів кримський політв'язень Марлен Асанов. У Криму археологи знайшли кримсько-татарське поселення позаминулого століття. 2 людини загинуло, 10 шпиталізовані. В одному із судів Нікополя, що на Дніпропетровщині, чоловік підірвав гранату просто в залі суду під час засідання. Що змусило чоловіка так учинити та в якому стані нині постраждалі? Подробиці далі в сюжеті. Вибиті шибки карети швидкої, бригади медиків ледь встигають виносити із зали суду постраждалих. Вибух стався по обіді. У залі суду саме розглядали справу про подвійне вбивство 2 нікопольців. Це сталося у лютому 2016-го. Як усе було, зафіксували камери відеоспостереження. На них видно, як автомобіль ВАЗ блокує машину «Джилі». До неї підбігають люди зі зброєю і просто на очах у всіх відкривають вогонь по машині, а потім втікають. Згодом 3 нападників затримують, а справу за подвійне вбивство почне розглядати суд. Сьогодні ж мало відбутися чергове 21 засідання. Розглядався матеріал по факту вбивства, яке було наприкінці 2015 року. Тоді в місті Нікополі стався розстріл 2 чоловіків. І чоловік, який зараз підірвав гранати, це батько одного із загиблих. Сталося це наприкінці судового засідання, коли оголосили, що суд буде перенесений у зв'язку з неявкою адвоката. За попередньою інформацією, 1 гранату чоловік жбурнув у бік підозрюваних, іншою підірвав себе. В результаті постраждало 11 чоловік. У стані різної важкості усіх доставили до лікарні. С места происшествия 11 человек с минно-взрывной травмой различной степени тяжести. 3 пострадавших в тяжелом состоянии, а остальные легкой степени поверхностные осколочные ранения. Один из пострадавших у нас в операционной умер в связи с травмами, несовместимыми с жизнью. Серед постраждалих і студент Андрій. Хлопець саме прийшов на засідання суду на практику та опинився в лікарні. На щастя, відбувся подряпинами. Что это происходит настолько быстро, что вы ничего не думаете там? Ну, нет. Ну, потом, конечно, когда осознаешь, то уже такое. За фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». На місці подій працюють слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Ріана Алієва, Заман, АТР. Перший в світі демократичній мусульманській республіці мало б виповнитися 100 років. У 1917-му на перших національних зборах кримських татар Курултаї була проголошена Кримська Народна Республіка. Вона проіснувала кілька місяців, бо владу силою відібрали більшовики. Але факт її проголошення має величезне значення не тільки для кримських татар і України, але й для усього світу. Курултай – національний з'їзд кримських татар. 100 років тому відбулося перше засідання в Бахчисараї. Ця подія стала визначною віхою у формуванні кримсько-татарського народу. Упродовж цього революційного 1917 року кримські татари, як і інші народи колишньої Російської імперії, пройшли шлях до створення власних демократичних політичних інституцій і проголошення національного самоврядування. З'їзд обрав тимчасовий Кримсько-мусульманський виконавчий комітет, головою якої став Номан Челебіджіхан. Він же одночасно став і муфтієм. В этот самый переломный момент истории Крыма у Крыма был шанс получить совершенно иное развитие, изменить траекторию своего политического пути вот с такого очень трагического на позитивное. Но, к сожалению, этого не произошло.
100 років тому на першому Курултаї корінний народ півострова намагався протистояти насуванню на нього большевицької загрози і зробив спробу об'єднати всі народи Криму в Кримську Народну Республіку. Вона була одним з перших в світі проєктів демократичного ладу в мусульманському суспільстві. Перший Курултай продемонстрував, наскільки давніми є демократичні традиції в Україні і Криму. Заходи, приурочені до ювілею, пройдуть в різних куточках України, Румунії, Туреччини, розповідає голова Меджлісу Рефат Чубаров. Так, в рамках ювілею в грудні буде винесено на обговорення Конституційної комісії України зміни щодо статусу Криму. Зараз цей текст спрямовується до членів робочої групи, це 25 членів Конституційної комісії і залучені експерти, в тому числі члени Меджлісу кримськотатарського народу. В нашому підготовленому цілісному тексті є і норма. Вищим представницьким органом кримськотатарського народу є Курултай кримськотатарського народу, який формує Меджліс кримськотатарського народу, котрий здійснює повноваження, визначені Курултаєм кримськотатарського народу. На прес-конференції презентували медіакомпанії та ролики до відзначення 100-річчя першого Курултаю. Ільвіна Сідбулаєва, Ислам Пінка, Заман, АТР. Російський адвокат Марк Фейгін вважає, що обмін Чийгоза і Умерова на російських шпигунів може бути правдою. Він певен, питання вирішувалося на президентському рівні. Путин и Кремль, так сказать, никогда в одностороннем порядке ничего не делают. Это совершенно торгашеская психология, равноценности обмена или там, я не знаю, баланса какого-то. Нет. Делается исходя из политического интереса. Эти нуждаются в своих оперативниках, а, так сказать, Эрдоган, конечно, в силу интересов именно в Турции перед важной частью, составляющей частью крымских татар общины в Турции, конечно, ему важно показать, что он судьбой крымских татар в Крыму, которых преследуют по политическим мотивам, озабочен. Напередодні турецькі ЗМІ повідомили, що Ердоган і Путін домовилися, аби Туреччина видала Москві підозрюваних у шпигунстві громадян Росії в обмін на звільнення лідерів кримсько-татарського народу Ахтема Чийгоза і Ільмі Умерова. Діаспора кримських татар у Туреччині спотворює події, які відбуваються у Криму, зокрема, про причини смерті Веджія Кашка. Таку заяву оприлюднили на сайті російського посольства в Туреччині. В дипломатичній установі написали, цитата: «Насправді Меджліс кримсько-татарського народу займається шантажем і здирництвом, жертвою якого став чесний громадянин Туреччини. Він втрапив у халепу після знайомства з онучкою Веджія Кашка». Кінець цитати. Як відомо, 23 листопада, після обшуків і затримань, що проводили ФСБшники у Криму, від серцевої недостатності померла ветеран кримсько-татарського національного руху Веджія Кашка. В окупованому Криму призначили дати розгляду апеляції на арешти затриманих 23 листопада кримсько-татарських активістів. Засідання щодо Бекіра Дегремеджі та Руслана Трубача заплановані на 6 грудня. Щодо Казіма Аметова і Асана Чапуха – на 5 грудня. Апеляції на арешт розглядатиме підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму. Якщо суд відкине клопотання захисту, затримані залишатимуться під вартою до 15 січня. Кримсько-татарських активістів затримали 23 листопада. ФСБ закидає їм вимагання в особливо великому розмірі. Скандал на Львівському безпековому форумі. Під час роботи форуму на екрані вивели мапу України, на якій тимчасово окуповані території України позначили як народні республіки Донецька та Луганська. Це викликало неабияке обурення серед самих учасників форуму. Очільник Львівської облдержадміністрації Олег Синютка подав заяву до СБУ. Там мають дати оцінку діям організаторів та притягнути винних до відповідальності. Схожий випадок наприкінці літа стався у Броварах. Там зобразили мапу України без Криму та окупованих районів Донецької та Луганської областей. Очільницю відділу культури Броварської міськради Інну Савченко тоді звільнили з посади. Національне антикорупційне бюро ніяк не порозуміється. Екс-президенту Грузії Міхейлу Саакашвілі продовжили дозвіл на перебування в Україні ще на 3 місяці. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, поділився враженнями від відвідин міграційної служби. Каже, дуже вічливі співробітниці напоїли чаєм, при цьому Саакашвілі вказує на загрозу від СБУ. Мовляв, ті отримали ухвалу про обшук його квартири та службових приміщень у справі про державний переворот.
Як відомо, у липні президент України Петро Порошенко позбавив екс-президента Грузії українського громадянства. Дякую вам. Ні, дякую. США надає Україні всебічну підтримку для опору російській агресії. Про це заявила надзвичайний повноважний посол США в Україні Марія Йованович. Окрім цього, вона зазначила, американська підтримка допомагає Україні досягнути європейських стандартів. Про це вона сказала під час промови перед складанням присяги 72 добровольцями Корпусу миру. Вони працюватимуть на волонтерських засадах у різних сферах – від освітньої до спортивної. Корпус миру в Україні було засновано у травні 1992-го відповідно до двосторонньої угоди, підписаної президентом України Леонідом Кравчуком і президентом Сполучених Штатів Америки Джорджем Бушем-старшим. За 25 років в українських громадян спрацювали працювали 3177 добровольців Корпусу миру. Американська підтримка України глибока і всебічна і працює за двома взаємопідсилюючими напрямками. Це підтримка процесу реформ в Україні та супротиву російській агресії. Від ООН Україна отримує $700 мільйонів на реформи. Кошти надійдуть протягом 5 років. Про це заявив координатор системи ООН в Україні Ніл Вокер. В ООН сподіваються, що Україна і надалі просуватиме реформи, спрямовані на досягнення міжнародних стандартів, зокрема у галузі прав людини. Основні напрямки партнерства України і ООН – безпека громадян, соціальна єдність і відновлення з особливим акцентом на Сході. Гроші підуть на сталий розвиток, створення робочих місць, охорону довкілля, надання соціальних послуг та відновлення Сходу України. Волонтерську премію може отримати кримсько-татарський волонтер, ув'язнений нині в анексованому Криму. Це Марлен Асанов, якого кримські окупанти звинувачують у тероризмі. Вручення премії «Євромайдан СОС» відбувається у ці хвилини в Українському домі у Києві. Там працює наша Оксана Гуцул. Оксана, чи є шанси в Марлена Асанова? Так, власне, з хвилини на хвилину ми чекаємо початку премії «Волонтер року 2017». Власне, сюди прийшло дуже багато людей, преси. Саме вручення відбудеться після 8-ї години. Що стосується Марлена Асанова, тут говорять, що в нього насправді дуже багато шансів стати лауреатом цієї премії, оскільки його історія є унікальною. За 4 роки таких номінацій ще не було, оскільки він наразі знаходиться за ґратами. Спочатку він допомагав сім'ям політв'язнів, а потім його ж сім'я опинилась у такій самій ситуації. Власне, номінантів на цю премію 112, лауреатів буде обрано швидше за все 3. Як я вже казала, про те, хто саме стане лауреатами, оголосять після 20-ї години. Більше зможемо розповісти у наступних випусках. Студія. Дякуємо. Це була Оксана Гуцул з Українського дому, де вручають премію «Євромайдан СОС». Марлену Асанову кримські окупанти закидають участь у забороненій в Росії організації «Хізбут Тахрір». До ув'язнення він опікувався родинами кримських бранців. Докладніше про героя у нашому сюжеті. Звичайні люди, які роблять надзвичайні речі. Це про номінантів волонтерської премії «Євромайдан СОС». Її мета – заохотити тих, хто вже допомагає людям, і надихнути решту не бути байдужими і долучатися до волонтерського руху. Даємо можливість будь-якій людині, яка побачила красиву, натхненну історію волонтерства, яка, можливо, його включила в цей процес, або, можливо, дійсно показала якісь надзвичайні результати, номінувати волонтера, якого вони знають на цю премію. Цьогоріч номінантів 112. І серед них Марлен Асанов, якого окупанти в Криму затримали за сфабрикованими звинуваченнями в екстремізмі. До цієї номінації мало хто знав, що кримчанин – волонтер зі стажем. Об этом он никому не рассказывал. Может быть, это выявилось в процессе, кто-то, кому он помог, это все сейчас выходит. Но об этом он никогда не говорил. Я единственное знаю, что он помогал
как помогал, чем, я даже не спрашивала. Як активний учасник об'єднання «Кримська солідарність» Марлен Асанов опікувався родинами кримських політв'язнів, вирішував їхні побутові проблеми і підтримував фінансово. Нині ж він і сам став бранцем Кремля. Його історія в цьому випадку реально унікальна. Ще в нас такої номінації не було. Окрім того, що людина так багато робить, він ще й став таким в'язнем сумління саме за те, що відстоює незалежність як своєї батьківщини, як в Криму, так і України. Марлена Асанова ФСБ затримала під час масових обшуків у Криму 11 жовтня. Йому закидають участь у забороненій в Росії організації «Хізбут Тахрір». Марлена Асанова досі утримують у СІЗО. Оксана Гуцул, Заман, АТР. Федерація футболу учасників АТО вимагає від футбольного клубу «Шахтар» публічних вибачень. Все через те, що клуб «Шахтар» тиждень тому перед матчем з клубом «Олімпік» заборонив дітям учасників війни вийти на поле у футболках «Мій тато – Герой України». Таку поведінку «Шахтаря» у Федерації футболу учасників АТО вважають неприпустимою і образливою. Найближчим часом на своєму офіційному сайті планують розмістити петицію про недовіру керівництву Федерації футболу України. Чітко було заявлено, що якщо вийде хтось в футболках, чи Олімпік, чи діти, то Шахтар не буде приймати участь. Ми сказали, якщо таке питання, або якщо діти не вийдуть, то матч не відбудеться, тому що вже батьки зараз будуть теж ставити питання вже по-іншому. То вони тільки зголосилися цих дітей навіть за руку, просто вивезти, в чому вони були. Археологи розкопали стародавнє кримсько-татарське поселення Бієлі у Криму. Розташоване воно на майбутньому місці залізничної дороги, що вестиме до ще не добудованого Керченського мосту. Виявлені фрагменти стін та безліч артефактів, що свідчать про корінне походження кримсько-татарського народу. Мої колеги розкажуть більше. Если учесть, что этому сооружению несколько веков, то, в принципе, вызывает уважение. Керівник археологічних робіт Юрій Білік розказує про масштабну знахідку. Це комплекс кримсько-татарських поселень Бієля. Тут всередині 18 століття було 80 обійсть. Селище не проіснувало довго, вже до кінця сторіччя прийшло в занепад и зникло. Период крымского-татарского, скажем так, ханства, еще очень слабо изучен. И это будет одна из таких важных вех в изучении истории крымско-татарского народа. Это будет важной эпохой, важным моментом в изучении переселения сюда русского населения. Знайдені предмети побуту, монети і жіночі прикраси, притаманні античності, часу хазарського каганату і навіть бронзового сторіччя. Проте більшість знахідок належить періоду Кримського ханства. Основная масса находок относится к наиболее позднему периоду существования поселка, к татарскому периоду. Здесь мы можем видеть керамические сосуды и курительные трубки. Часть завезенная из Турции и часть произведенная здесь, на территории Крыма. Серед знахідок є й надгробки, і навіть скелети. Крім кримсько-татарського поселення, археологи виявили 17 курганів, похоронних пам'ятників. Всі знайдені предмети відправлять на детальне вивчення, після чого вони потраплять до музею. Натомість доля поселень не така оптимістична. Через будівництво залізниці на цій ділянці більшу частину просто знесуть. Реана Алієва, Заман, АТР. Тисячі вірян в арабському Ірбілі відзначають день народження пророка Мухаммеда. Традиція, відома як Маулід, бере своє коріння у 12 столітті. Уперше Маулід відзначали саме в Ірбілі за наказом місцевого правителя. В Іраку Маулід – державне свято. Там прикрашають мечеті, площі та ринки, пригощають солодощами. Цього дня прийнято радіти приходу у світ пророка Мухаммеда і молитися. За день-два ми прикрашаємо мечеть, щоб показати, як ми любимо пророка. На його честь ми молимось, співаємо, пригощаємо усіх пахлавою. Наразі це всі новини. Дивіться «Заман» підсумки кримсько-татарської з Шавкетом Наматулаєвим менш ніж за годину. Будьте з нами.